Ще 3 роки тому на створення суспільного простору для жителів мікрорайону Малікова з міського бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. За ці гроші підрядник повинен був покласти плитку, облаштувати освітлення та провести озеленення на території Польського бульвару. Втім, не так склалося, як гадалося. Роботи, які мали закінчити протягом року, тривають й досі. А підрядник щоразу знаходить нові відмовки. Всі 3 роки це пов'язані були лише з нервовими якимись потрясіннями. І саме через підрядника, який виконував ці роботи. Роботи виконувалися невчасно, неякісно. Було літо, 2 літа, де практично були простої. Крім того, немає лазилки, яка мала бути. Підрядник зруйнував ту лазилку, яка існувала до цього часу, де багато чого можна розповідати. І багато цих, наче, дрібних недоліків, яких більше, ніж на 200 тисяч. Основна частина робіт вже сяк-так виконана, але зовнішній вигляд суспільного простору до цього часу не облаштували. Щоб перевірити виконання робіт, на об'єкт виїхали навіть депутати з головним архітектором міста. Вони знайшли ряд недоліків у роботі підрядника, які йому надіслали. На сьогоднішній день підрядник з частиною недоліків не згоден, частину він готовий виправити. Але піднялося питання щодо дострокового розірвання угоди. Цим підрядником працювати нереально, тому було проведено перемовини з ним. Він згоден з понеділка приїхати на полюбовне розірвання договору. За словами депутатів, підрядник геть недобросовісний. Мало того, як виявилося, тендер виграла фірма, яка пов'язана зі скандальною реконструкцією житомирських тротуарів. Тож депутати запропонували додати компанію до так званого чорного списку. Підрядником працювати неможливо. Житомир, пам'ятаєте, це один із тих перших підрядників, які робили тротуари. І у нас було скільки судових справ з ним? Да, 2 судових справи, 1 він програв, 2 там, я не знаю, що. Зараз ви зайшли до якоїсь іншої компанії? Договір розірвав так само достроково. Зараз цей підрядник, просто, я про що говорю, якщо такі є підрядники, то як можна їх в той список, про який ми говорили, віднести, да? Щоб їх просто не приймати. В чорний список? В чорний список, так. Тому що це неможливо. От ми потрапили на такого підрядника. Ми звернулися за коментарем до директора фірми-підрядника Петра Кручініна. Втім, чоловік з нами спілкуватися відмовився. Алло. Пане Петре, доброго вечора. Василь Хомюк мене звати, журналіст телеканалу СК1 Житомир. Хотів... Цікаво, дякую, бачу. Виконати решту робіт погодилося комунальне підприємство «Зеленбуд», адже саме воно стане балансоутримувачем згаданого суспільного простору. Але приступити до роботи працівники зможуть лише тоді, коли управління капітального будівництва остаточно вирішить питання з підрядником. На даному об'єкті по питанням «Зеленбуда» засипана земля, незрозуміло яка, тобто глина, яку потрібно повністю буде виконувати роботи, її забирати звідти, засипати туди чорнозем, тобто це стадія планування. Після цього всього, якщо ми хочемо там бачити гарну картинку, нам потрібно, вже ж у нас є тенденція закладати туди автоматичний полив, якого там не передбачено. Я все ж таки, якщо ми вже будемо все перероблювати, я все-таки передбачив би там автоматичний полив. Ну а далі вже тільки ми підходимо до стадії озеленення. Наразі депутати вирішили детально вивчити ситуацію з будівництвом на бульварі Польському та підготувати відповідні акти з виявленими порушеннями. Крім того, представники Зеленбуду мають підготувати попередню вартість робіт з озеленення території публічного простору. Василь Хомюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.